Морози вже на порозі, тому як тільки температура повітря опуститься нижче за мінус 10 градусів, відкриють 333 пункти обігріву по всій області. В Одеській обласній раді зазначили, що вони будуть як стаціонарними, так і пересувними. Вже традиційно стаціонарні розмістять на базі адміністративних будівель, будинків культури, закладів освіти та соціальної сфери. 22 пересувних пункти організують у вантажних автомобілях. Для цих цілей у матеріальний резерв закладено 76 тисяч літрів паливно-мастильних матеріалів та понад 1450 тонн протиожеледних матеріалів. Зазначу, що синоптики прогнозують нічні заморозки до мінус 6 на півночі та мінус 2 на півдні області. У день температура поки що буде від плюс 3 до плюс 10 градусів.